Маленька Сабріна вже 3 тижні проживає в Ужгороді. Разом з мамою дівчинка приїхала з Харкова. У нас там бахкає, ми тому приїхали сюди, що ж тут жити. Потрохи дівчинка звикає до нового міста. Тут знайшла друзів, але є один друг, за яким вона дуже сумує. У нас там в Харкові собака, і звуть його Діор. Ми, мама його назвала, і я його люблю, я його хочу одняти, тому що я за ним скучаю дуже. Но коли закінчиться війна, я його хочу поцілувати. Це моя любима собака. Я без неї ніяк не буду жити. Я побажаю Україні, що наша Україна побіділа. Це сердечко для свого песика дівчинка робила у дитячій музичній школі в Ужгороді. Тут з часу війни викладачі школи займаються з дітьми вимушених переселенців. Нині для малечі організували майстер-клас з ліпки. Сьогодні в нас перше заняття про ліплені із синтетичного оксамитового пластиліну, який дітки дуже люблять, знайомі з ним. І в нас сьогодні записалося дуже багато дітей. На жаль, прийшлось нам відказати. Ми на слідуючий тиждень продовжимо. Трошки переформатували свою звичайну роботу і цей такий важкий час. Стараємося, чи можемо допомогти нашим діточкам, діткам-переселенцям. І з задоволенням вони ходять. Волонтерські заняття тут проходять чи не щодня. І кожного разу діти займаються різними видами творчості. Такі заходи, як сьогоднішні, у нас відбуваються практично кожен день. У нас дуже різноманітна програма. У нас є і вокал, танці, хореографія, ранній розвиток дитини, живопис у нас на слідуючий тиждень. Братик та сестричка з Ужгорода відвідують заняття вже не вперше. Нині зробили подарунки для мами. Тут таке квіточко. Якщо б тут була травичка, теж було б гарно. Маміна, цей на день мами. Батьки малачі кажуть, що вдячні керівництву школи, адже після занять діти приходять задоволені. Та хоч на мить забувають, що нині в країні війна. Діткам дуже подобається, вони відлікаються, вони дуже задоволені. От зараз ждемо після навчального курсу. Проводили теж майстер-класи, малювали, танцюють. Тобто, дуже цікаво їм і захоплені. Маленька киянка Ярослава тут вперше, але, каже, обов'язково повернеться. Нині дівчинка зліпила серце і щиро вірить, що вже ближчим часом над Україною знову буде мирне небо. Тут можна з дітьми гуляти. У мене багато друзів тут. В школу не хожу, поки тут, займаюся локонами. Ось таке сердечко символу України.